Вулиця Карла Маркса – одна з самых загружених транспортним потоком. На початку кастрычніка тут замінили асфальтовое покрытцё, адрамантавалі суседнюю Свердлова. Усяго ж у областном центре заменили свыше 8 километров асфальту. Мы освоили в этом году 3,5 миллиона выделенных денег. И, значит, мы заменили верхний слой асфальта на 24 улицах города Бреста. Ну и в этом году удалось делать многим людям праздник. Мы покрыли 17 улиц гравійних. Асфальт з'явився нарешті там, де його ніколи не було. Свій знешній вигляд змінила і вулиця Мазурука. Усього кілька днів тому тут з'явилося асфальтове покриття. Його протяглость 390 метров. Роботи вели Брестське дорожно-експлуатаційне підприємство і Брестська будівнича компанія. Замість жвіру асфальт з'явився на будівничий, Гагарина, Центральний. Тверде покриття отримали 10 кілометрів брестських вулиць. Кошт робот – свыше 1 200 000. У наступному годі брестські дорожники готові на більше. Говорять, коли гарвиконком затвердить пропанову, ще 28 жвірових дорог отримають асфальт, а на 38 замінять верхній пласт. Наши предложения на следующий год состоят из 12 миллионов рублей. Это существенно больше, чем в прошлом году. Вот. И мы внесли предложение практически по каждому микрорайону города Бреста. На зиму асфальтування дорог спинено. Зараз стоїть інша задача – заховати їх у самий холодний сезон. Техніки, стверджують комунальники, хапає. Під час снігопаду на вулиці готові виїхати до 60 одинок. Піскорозкидальники, трактори, погрузчики. До сезону так само підрихтовано 20 000 тонн піщано-соляної сумісі. Мониторим прогноз погоды. В зависимости от этого круглосуточное дежурство организовано у нас. И в зависимости от погодных условий соответствующее количество техники. Реагируем заранее, превентивную обработку проводим, оперативно выезжаем, просыпаем, потом дочищаем. Тротуары посыпаем только чистым песком. Мы полностью готовы к любым погодным условиям. Магчымасць праверыць тэорыю на практыцы з'явіцца ўжо ў бліжэйшыя дні. Сіноптыкі прагназуюць моцныя снегапады і завіруху. Евгения Мороз, Сергей Матвейчук, телерадиокомпания «Брест».